pas vybėgu Seinu Brantna Sane, nemai offside, Leroy Sane prostrilyje, Sane! І забиває Леон Горецька другий гол у ворота суперника 4-1. Так не було. Сане виконує черговий прострільний пас, і цього разу цей пас віддає Гусейнов Брант на Сане, немає офсайду, Лерой Сане прострілює, Сане! І забиває Леон Горецька другий гол у ворота суперника 4-1. Так не було. Сане виконує черговий прострільний пас, і цього разу...